Добрий вечір, шановні. Дубль 2. Чомусь зник звук. Наразі, насправді, Інстаграм дуже часто оновлюється і щось бувають якісь моменти. Але ми все ж таки доб'ємося. Пані Лілю бачу. Чекаю на ваш запит. Так. Приймаю. Так, спроба номер 2. Добрий вечір, друзі. Чекаю на приєднання Лілі. Ліля, добрий вечір. Ви Вітаю, чуєте мене? вітаю. Дуже добре, що хоч з другого разу, Ох, слава Богу, а да, не з щось. третього. Да. Ну, Так, я зараз трішки налаштую. добре. Добре, друзі, добрий вечір. Бачите, в нас ми все ж таки вийшли в ефір, і наразі все чутно, і це чудово, слава Богу. Тобто ми розпочнемо сьогодні запланований наш аналіз робіт, і аналіз робіт проводить майстриня України Лілія Зоркіна. Дуже раді вас всіх бачити, раді бачити, що ви приєднуєтесь. У нас не вийшло з першого разу, але дуже раді, що все ж таки ми в ефірі, і всі чують нас. І єдине, що я хочу вам нагадати, для того, щоб, можливо, у вас в нижньому віконці йдуть повідомлення, ви можете саме по цим повідомленням тицнути пальчиком 2 рази, і ці повідомлення зникнуть, і вам буде краще видно екран, там, де пані Ліля проводитиме аналіз робіт. Вітаю ще раз. Сьогодні з нами в прямому ефірі проводити аналіз робіт буде майстриня України Лілія Зоркіна. Пані Ліля, передаю вам слово. Так, дякую, вітаю всіх. Дуже рада зустрітися сьогодні з вами. Зібралось ще мало робіт, і щоб ми встигли їх всі оглянути, я почну відразу. Коли трішки втомлюся говорити, ви почуєте, то я передам вам слово, трошки мене підтримуєте. Домовились, так. І перша робота початківця. Хто малює вже, то відразу помічає роботу початківця. Я дуже радію, коли саме такі учні, такі початківці присилають мені роботу, тому що я розумію, що я можу бути корисною і допомогти вам розібрати, підказати якісь моменти, і покращити ваші навики. Тому що зараз навчання не академічне, і у вас немає таких вчителів, викладачів, які б могли вам підказати і вести вас за руку, ви вчитеся самі, курси, онлайн, різні марафони, але цього недостатньо. Потрібна підтримка більш досвідчених з петриківського розпису. І почну з цієї роботи на чорному тлі. Але, пані Ліля, можна я вас переб'ю зараз? Так. Вибачте. Да? Друзі, я хочу вам оголосити, трішечки познайомити вас з майстринею, яка проводить сьогодні нам прямий ефір. Пані Лілія насправді присвятила своє життя, практично більшу частину свого життя саме петриківському розпису. І Лілія навчалася в Петриківці, навчалася, здається, 3 роки, там навчання проходить, там, де... Так, училище 3 роки. Так, там, де малювали кожен день, там, де розписували кожен день. І це було, я хочу вам сказати, навчання пані Ліля почала ще в минулому столітті. Тобто, так як Ліля жінка, я не буду вам оголошувати кількість, але ви вже, мабуть, що зрозуміли цей досвід. Тому Ліля має саме академічну, скажімо так, автентичну освіту
з петриківського розпису. От, і цей аналіз робіт, який ви сьогодні почуєте, який ми проводимо зазвичай кожного місяця, да, він дуже корисний, тому ловіть кожне слово, і, тому що це дасть вам зріст. Да, і передаю слово вам, Ліля. Дякую. Ну і приступимо, значить, до аналізу цієї роботи і всіх робіт. Перше, що я хочу зауважити, це невитримані у вас рамочки. Тут зовсім впирається листочок, тут трошки вільніше, трошки є простору, але не витримана рамочка. І робота вже сприймається зажата, вже сприймається вона неповноцінна. І в цей же ж момент не всі знають таку техніку, лайфхак, як зробити рамочку на будь-якій формі, поверхні. Ось дивіться, я беру олівчик, ось так, як дітки беруть, виставляю перший пальчик, і цей палець я веду по контуру будь-якого предмету, будь-якої форми. І я тримаю олівчик і залишається слід. І по формі провожу рівну рамочку з усіх сторін. Це може бути досточка у формі листочка, там яблучка, неважливо, яка поверхня якої форми. І у вас завжди буде одинакова відстань від країв будь-якої форми. Не потрібно не примірятись, не виміряти, не шукати центр. Ну, я часто показую це, щоб ви знали, щоб ви користувалися таким моментом. Але чудово, що ви це повторюєте, тому що багато приєднується нових людей, да, хто ще не знайомий з цим лайфхаком. От, тому це дуже чудово, що ви це показали. Дякую, пані Ліля. Так, і сильного зауваження щодо подачі фотографій я не буду робити. Трішки натякну, що на такій поверхні так ви підставили зошита, і ці дирочки, вони охайно, воно не естетично. І навіть якийсь би бал я б додала, якби не така була задній фон, знаєте, не так сфотографовано і подача роботи. Слідкуйте, навіть на початку своєї, чуть не сказала, кар'єри, може когось і не кар'єри, а просто там захоплення. Неважливо, якщо ви подаєте у соцмережі свої роботи, робіть їх естетичними, дотягуйте їх до кінця, прямо з любов'ю і бережно ставтеся навіть до фотографії, до подачі. Це ж і видно і ваш підхід, і ваше серйозне ставлення до роботи, і до петриківського розпису. По композиції ви гарно вмостили і рябінку, і листочки, і повернули. Відчувається і рух, і динаміка. Робили підмальовочку, помітно це, деякі елементи, можливо, так і залишили світленькими, залежить від вашого задуму. Можливо, трошки недомальована робота. Так, це не зауваження, а якщо так ви задумали, то може бути і так. І калинка виконана досить, не калинка, а рябінка, досить гарно, виразно, чітко. І ось я збільшу, і ви можете побачити, де була підмальовочка, да, білою фарбою, і ось жовті елементи, не зроблена підмальовочка. І вони вже прозорі, вони вже не чіткі, вони вже трошечки як клякса така, і просвічається чорне тло. Намагайтеся більші елементи робити підмальовок білою фарбою, тоді ваші кольори будуть яскравими. Так, слідуюча робота, їх дві фотографії, трошки вона фронтальна, так під кутом, і гарне таке зображення. Була подібна робота, я не знаю фамілію майстрині, трошки збільшу, гарно виконана, гарно естетично, і композиція, і кольорова гама, і розміщення, все. Але вже хочу додати вам, підказати, не додати деякі моменти, які покращать ваші вироби і ваш розпис. Ви зробили мережечку, да, там, темним зеленим кольором. І цей колір дуже такий сталий, дуже темний і важкий. Навіть коли ви так і зробили, його гарно видно, він чіткий.
Пройдіться зверху, навіть додатково, навіть цю роботу можна трошечки вдосконалити більш світлим, зеленим кольором, таким салатовим, теплим. І поставте малесеньке таке зерняточко зверху, і ваш елемент буде ніби об'ємним. Тобто він буде підсвічуватись із середини яскравим, жовтуватим таким салатовим кольором, і ніби буде обведений темненьким зеленим. І це вже додасть такого більш естетичного і багатого вигляду вашої роботі. Ось листочки ви вже додали більше кольору, тут і жовтий, такий, і помаранчевий, різна така поєднання кольорової гами. А от саме ці мережечки і окремі якісь елементи, незначні, маленькі, вони одного кольору, і якщо ви будете малювати або наступну роботу і прислухаєтеся до моєї поради, ваша робота буде набагато цікавіша і краща. От. А все інше дуже гарне. От тут, не знаю, можливо, такий або світліший зелений колір, або просто так падає тінь, освітлення. Освітлення. Так, тут уже трошки яскравіший колір такий, і вже набагато краще, чим отут. Він дуже темний такий і глибокий такий І, зелений. до речі, такий складний предмет, да, для Так. малювання, і дуже так цікаво підібрана композиція, до речі. І Так, і яскрава, і чітко видно роботи. Тобто по виконанню вона дуже гарна, дуже на високому рівні. Я лише підказую вам, щоб ще ваша робота була краща. Таке манісіньке оцього хочеться трошки оживити, придати їм такої соковитості цим елементам. Але я хотіла сказати, пані Ліля, що насправді от такий предмет, який розмальовували, потрібно знати, розуміти, як композиційно вистроїти і як композиційно намалювати. От це цікаво і це дуже важливо, до речі, тому що от предмет, він такий нестандартної форми. В Open Art Академії пані Ліля спеціально підготувала курс, і в академії є курс, який називається «Композиція в петриківському розписі». І там саме в цьому курсі йде пояснення, як правильно розташувати елементи на різних Виробах. Так, на різних прийомах, на різних предметах. Оце також, тому що зазвичай ми малюємо на аркуші паперу, на мальовочці, а потім вже переходимо на більш складні предмети, як скриньки, як от такий от гарний, я навіть не знаю. Тація, можливо, це якась тація для сирів чи нарізок. Так, чудово, Передаю вам слово, я просто хотіла сказати про курс композиції. Щодо виконання композиції, то тут вона дуже-дуже вдало виконана. І гарно. Слідуюча робота теж, мабуть, цукерниця, дерев'яна, але позатонували на темному фоні виконаний розпис. Не збільшується. Можливо, і є підмальовка білою фарбою, можливо, десь там трішечки він є, але зовсім це один елемент, і це не факт, що це підмальовочка, або якісні фарби гарної виробника, і вони не мають прозорості, або таки робили підмальовок, і якщо робили підмальовок, то дуже професійно, не видно білого попереднього розпису білою фарбою. Це говорить про майстерність. І про високу майстерність, терпеливість, усидчивість, тому що це потребує набагато більше часу і зосередження для виконання роботи, чим ми малюємо, коли ми малюємо без підмальовки, щоб його не було видно. То в цьому плані я лише хвалю виконання і роботу. І також приємно підібрані кольори, тобто вони такі освіжають всю нашу тарілочку, придають такої свіжості, легкості, тому що гарна кольорова гама, вона гарно поєднана, вона гарно скомбінована. Можливо, вчилася
навіть якщо і не вищий заклад, то художня школа, ну, відчувається. Або сильний внутрішній смак кольору. Є такі люди, які мають смак щодо одягу, щодо сприйняття кольору, щодо комбінації, і це також воно видно, помічається у творчості, коли ну, виконуються навіть такі роботи декоративні. Гарна робота. Немає щодо виконання і композицій, там ще до чогось, немає ніяких зауважень. Гарна робота. Слідуюча робота теж досить цікаво виконана. Виконана вона рогозинкою. От, скоріше за все, рогозинкою, ну, можливо, піпеткою. Ну, мені здається, що рогозиночка. Гарне поєднання кольорів, гарне таке і композиція, і незвичні кольори, але вони гармонійно сприймаються. Єдине таке моє маленьке зауваження – це неохайність. Робота вже гідна ділитися, вихвалятися нею, але ж ну, трішечки не естетична, не охайна, знаєте, ну як черновичок, ну як ескіз якийсь. А вона настільки виконана, що її вже можна подати і колекціонувати саме вам для своїх подальших виставок. У вас у всіх будуть виставки, ви всі будете виставлятися, і тоді сильна нехватка робіт, хочеться побільше оформити. Коли вас запрошують, хай це буде спочатку якісь маленькі виставки там на рівні незначних закладів. От. Але ж ми навчаємося, ростемо, розвиваємося, і нам потрібно, щоб наші роботи були естетичні, гарні, гарно оформлені. А в чому Ну, проявляється неохайність, пані Ліля? Тому що зараз, вона так маленька, да, ну да, от зараз ви збільшили, то воно ну, так, да. трошечки відбиточок залишився, Ага. ну, не витертий, ну, видно там якісь остатки фарби, там, ну, ось подивіться, да, там видно. О, тепер зрозуміло, тому що так в загальному, ну, якби робота, ну, да, тепер зрозуміло, чому ви це Так. сказали. Да. Проте я Дякую. говорю, що робота досить гарна, вона вже її можна презентувати і показувати, але ж вона неохайна, ну, папір неохайний. А це ж вже таку роботу на виставку ви не подасте. А дуже шкода, тому що гарне виконання, і цікаве виконання, і цікава робота. О, супер, дякую, що звернули на це увагу. Так, слідуюча робота Ганна Сидорчук. Уже не перший раз кілька в неї робіт, да, там. Уже не перший раз ми робимо перегляд, і коли вони попадають до нас на такий огляд, то ми всі, я впевнена, що всі глядачі просто ми милуємося цими роботами. От. Інколи трапляються, раніше траплялися якісь маленькі помилочки, такі незначні у композиції, зараз я їх не бачу, я жодного такого зауваження вам щодо композиції не можу, не бачу. Не скажу вам, вони гарно виконані, чисто, естетично, свій почерк є, свій стиль подачі, своє бачення і сприйняття, незвичне, традиційне, незвичне у петриківському розпису, тому що воно авторське, ваше, таке самобутнє. От, і я вже впізнаю ваші роботи і повторюю це кожного ефіру. Ніяких я зауважень не говорю, лише насолоджуюся вашими роботами. Все рівно. Да. Так, і ця робота Лілі, також. Це також, да, цієї ж майстрині, да? Цієї майстрині також такі соковиті, кольори підібрані смаком, гарне виконання естетичне. Давайте я збільшу, щоб це не виходить в мене. Збільшу, щоб ви прямо роздивились прямо найдрібніші збільшені елементи. Жодного зауваження я не можу вам сказати. Настільки гарно все виконано. До речі, от нам написали, да, з пані Світлана щодо роботи, яка от була попередньої майстрині, да, там, де ви казали про неохайність. От, і тут пишуть, що Світлана пише, що це її робота. І так, це проблема ще гірше, коли оці відбиточки на футболці. Може, ви просто, пані Ліля, пораду дасте? Може, ви просто кладіть ще один листочок собі під руку? Зараз я вам дуже-дуже розповім про один лайфхак. Так. Зберу зараз деякі інструменти під рукою, які в мене є, Добре. щоб ви зрозуміли. Я досить довго користувалась цією технікою,
таким, я сама його придумала, я десь побачила, до речі, можливо, російських розписах. От вам потрібна планочка. Я брала дерев'яну лінійку. Ну, це в мене прозора, ну, ви бачите, що це лінійка, так? Ага. І на краях дерев'яної лінійки я просто приклеїла, ну, ні до кого не зверталася, я сама зробила отакі малесенькі кусочки дерева, ну, такої височини, там 1 сантиметр по краях. І в мене була така лінійка з підставочками. З цієї сторони в мене був такий кусочок дерев'яшки, Так. який піднімав мою лінійку. І з цієї сторони я цю лінійку ставила зверху на свій листок паперу, який я розписую, і на неї ложила руку. І моя рука ніколи не торкалася до паперу, навіть якщо не висохла десь якийсь елемент. Круто. От, і я дуже зосереджена, не слідкую і десь зачіплю. Мене завжди були чисті роботи, тому що я не доторкалась. І при цьому моя рука була впевнено, лежала на цій поверхні. Опиралася, Так, да? Тобто опиралася. мала І я вже потім брала пензлик, ложила руку і вже починала розпис. Супер. От, можливо, це вам допоможе і ви зробите. Ну, тобто кожна жіночка, кожна малювальниця зробить собі такий маленький, і не знаю, як його навіть називати, ну, таке пристосування для розпису. Так, але це важливо. Дуже дякую вам, що ви, ну, от такий також наглядний приклад подали, да, тому що я, ну, як художник, да, коли я роблю роботи, там, наприклад, пастельні, да, то підкладаю папірець або олівцем малюю, то підкладаю олівцем, щоб не було цих відбиточок, ну, лишніх, да, неохайних. Ну, щоб мене зачепили рукою. Так. Дякую, дуже дякую. Друзі, дякую вам за серденька. І от пишуть вже зразу зворотній зв'язочок. Це дійсно круто. Дякую, пані Ліля. Кладу вже чистий листочок. Супер. Але от з лінійкою це, ну, крутезний лайфхак насправді. Ліля, передаю вам дякую. слово. І поки я пам'ятаю, наступного разу можу забути, то іще один вам такий маленький лайфхак. Дівчатка починають, уже коли трошки є навиків, розписувати свої стіни. І коли ми стикаємося, коли розписуємо там десь вищенько, нам дотягнутися треба, і теж болить рука, дуже втомлюється, тому що весь час наша рука на повітрі, вона висить, коли ми стіну розписуємо. В такому разі не одна є, багато підставляє паличку, до стіни упираю, і на цю паличку я кладу руку і потім малюю по стіні. Теж дуже зручно. Тобто я впираю, ну це ніби стіна, ставлю отаку паличку і вже на паличку ложу свою руку і розписую по стіні. Теж дуже зручно. Так, і далі продовжую. Супер. У художників є спеціальна назва цієї палички. Я згадаю, можливо, потім скажу вам зараз. Так, я теж забула, не можу її, намагалась згадати, не згадала. Штабель. Так. І слідуюча робота, от подивіться, наскільки яка презентація у рамці, паспорту оформлене, витримана, композиція, ну, настільки витончена, вималювана і подана на вищому пілотажі. Ну, тобто дуже, дуже гарна робота, дуже естетична, і оформлення, і фото, і виконання, і техніка, і композиція, і кольорова гама просто чудові. Любу. Ліля, ви тут? Звук пропав. Дзвіночок був, я тут. Все. Так. Слідуюча робота, так, я теж знаю Аню Булану, заочно знаю по роботах, як вона присилає роботу, це не перша її робота, і я постійно нагадую дівчаткам, щоб вони підписували не роботи, а саме підписували свої фотографії. Коли я їх там ділюся в групі, допомагаю там робити характеристику, я знаю і ім'я художниці, малювальниці, от, і мені дуже приємно, я ніби з вами знайомлюся, а то я ніби робила аналіз, ну, знаєте, з невідомими мені людьми, роботами, от, а так набагато приємніше, і
тепліше проводити такий аналіз. І взагалі спостерігати за вашими роботами і ростом. Тобто я пам'ятаю перші роботи, які були у Ані, і зараз роботи – це дуже велика різниця, дуже великий ріст. От, вона і навчалася, проходила, і, здається, марафони. Ну, не буду, я не можу все згадати. От, ну, мені здається, я впевнена, що проходила вона. От, на жовтому тлі досить важко підібрати кольори і досить гарно підібрані. Тобто, якщо в нас жовте тло, жовта поверхня, треба додати холодну розпис в холодних кольорах, відтінках, щоб була різниця і відчувалася це взаємозв'язок і на контрастності, тобто можна за рахунок композиції зробити унікальну роботу, а можна зробити акцент на кольори. Тут зроблено саме на кольори. От, такий акцент, і вона дуже гарно, яскраво і сприймається. Така робота помітна, вона зразу кидається в очі, і гарне виконання і приємна композиція. Трішечки запутана на серединка з листочками, так знаєте, ну багато мазків, один на один заходиться, трошечки ніби як п'ятном воно так виконано. Або хочеться трошки, а тут пустувато, трошки додати ще якісь елементів в цю сторону, або трошечки легше виконати. Ну, саме тут. Ну, тут можна по-різному виправити трошечки. Ну, то якби це була моя робота, або вона була в мене під рукою, я б буквально там кількома мазками б вам трошки її підправила і ну, показала, як було б краще. На словах дуже важко так пояснити. Ну, в общем, я намагаюся, що треба трошечки додати тут того кілька мазків, елементів, щоб трошки вирівняти низ композиції з листя, і була б вона більш гармонійно пропорційна. Все інше дуже добре. Слідуючи. Хвилинку, Ліля. Так. Дівчатка, тут надійшло запитання щодо пензлика котячки, так як у нас зараз аналіз робіт і робіт багато, да, то ми наприкінці, от ви зараз, якщо є у вас запитання, да, то ви, будь ласка, пишіть запитання. От, і відповіді пані Ліля надасть наприкінці ефіру, да, от щодо котячки, тому що ми вже про котячку не один раз говорили, повторювалися, і наразі тема саме аналізу робіт, от, і обов'язково наприкінці ефіру надамо відповіді, тому якщо ви маєте якісь ще запитання, то пишіть, і наприкінці пані Ліля відповість, я зачитаю. Так. Ліля. Так, дякую. І продовжую аналіз. У нас такі вироби, ложки, тут писаночки дерев'яні, досить яскраво, колоритно, з підмальовком. Ну, скоріш за все, з підмальовком. Я не бачу його, він не просвічується, не виступає ніде з-під елементів. От, і це говорить вже про, що ваша рука набита, що ви майстерно виконали. Але малесеньке таке зауваження вам на майбутнє. Коли ви дуже дрібні деталі виконуєте, ну, наприклад, да, ось держачок нашої ложки, тут трошки більше, а тут дуже маленький. Ви дуже задрібнили елементи. От подивіться, ну, можливо, такий задум, що всі елементи, які в нас на більших площинах є, ви хотіли їх виконати по всій поверхні вашого виробу. Неважливо, який це вироб. Ну, тут у нас держачок, так? І ви намагалися тут і квіточку, і цибулинку, і ягодки, листочки, і дрібненькі деталі, все сюди втулити, прямо я це слово використаю, які використані у вас тут на більшій площині. І сильно забита в нас ручка. Тобто ви маєте дотримуватися оцієї відстані, яку ви відступили по краю вигнутої ложки, самого черпачка, да? От, така ж сама має бути відстань по всьому держачкові. Коли ви витримаєте цю рамочку, цю відстань, у вас ще буде менше місця для розпису і вже не містяться такі елементи. Тому перегляньте просто роботи інших майстрів, хто виконує такі, ну, професійно, вони виконують лише бігунець, маленький бігунець, і там одна ягідка, одна квіточка, і там елементи. Тобто не таке сильне навантаження, не так сильно скомпоновано, і набагато естетичніше виглядає така робота. Але... Або так. Може, пані Ліля, може ви порадьте, на яких майстринь, да, подивитися, бо наразі в інтернеті дуже багато
є робіт, які також є з помилками. Може, не зараз, да, так вам швидко прийде в голову, да, Так. майстрів, ну, хто виконує такі Ну, роботи саме по Е, дереву. Я ну, відразу згадую своїх майстрів, в них є свої сторінки, Так, вони публікують свої роботи і вони підписані на Петриківку, на групу саме село Петриківка, тобто не як назва ага, там, Петриківка, а що селище Петриківка. ага. От, і вони дуже часто виставляють роботи. Я періодично, коли зустрічаю їхні роботи, я постю у групі, і це Ольга Дардан, Людмила Горбуля. Тобто я їхні роботи постійно і підписую, що це роботи майстрів, які мене навчали, що це вищий пілотаж, що ну, ви маєте переглядати їхні роботи, розглядати кожен елемент. Можливо, було б корисно і професійні роботи робити аналіз. Не всіх, а так одної для прикладу, щоб Мгм. пояснювати на вдосконалених роботах, от, чому так або так виконана вона, або скомпонована. Ну, це Так. на майбутнє. Так, да, на майбутнє це дуже чудова ідея. І дякую, пані Лілія, що ви сказали, тому що насправді наразі в мережі інтернет дуже багато робіт, да, і ну, от хотілося б почути, ну, саме кого б ви рекомендували, да, з кого брати приклад, ну, щоб не робити помилки. Так. От, Ну, дякую. я можу назвати там Ну, ще кілька фамілій, там Галина Назаренко, Ольга Черемушкіна, бистро треба згадати, ну да, воно. Ольга Іванівна, там, Дардан Ольга Іванівна. Ну, це ті майстри, що мене вчили. Угу. От. Ну, Да. якщо напишете мені, я вам буду виставляти такі публікації і підписувати, пояснювати, чиї це роботи. Да, але Слідуюче. дівчатка, мабуть, що всі знають, хто доєднався, може хтось не знає. Пані Ліля веде групу. Скажіть, як називається вона, Ліля? Так, Петриківські витвори від лісової мавки. От в Фейсбуці ви можете знайти цю групу, і Ліля дуже часто постить, да, роботи, на які, ну, з яких можна брати приклад. Ну, це я так, щоб Так. Ви знали, да, про групу в Фейсбуці, але зараз от ви трошки перепочиньте, я Так. вже так, да, продовжу цю тему. От, в Open Art Академії буде закритий клуб, до якого можна буде доєднатися, де пані Ліля буде анонсувати і ставити приклади, і подальші прямі ефіри ми також будемо проводити там вже в тій групі, не в Інстаграмі, тому що, бачите, він якось так не зразу нас під'єднує останнім часом. От, і ми вирішили перейти в закритий клуб, да, саме для петриківського розпису, який буде вести пані Ліля. От, і ми вам це обов'язково оголосимо. От, і ви будете мати змогу приєднатися до цього закритого клубу. От, і ще одне швиденьке оголошення скажу. Пані Ліля створила чарівний такий не курс, а набір майстер-класів, який називається «1000+1 Петриківська квітка». Це майстер-класи по підписці. Да? Тобто ви можете до них приєднатися і мати собі практику малювання на кожен день, тому що там більше, ніж 100 мальовок є. Да? В прикладі, от я навіть не згадаю зараз скільки, чи 110, плюс є схеми для самостійного, вже готові схеми для самостійного опрацювання. І до підписки можна приєднатися там на 3 місяці. І там насправді дуже велика знижка наразі на півроку, на рік. І ви зможете відточувати, да, малювати отак кожен день і відточувати свою майстерність.
Тому кому цікаво, да, робити от такі от малювальні вправи на кожен день, просто напишіть нам в особисті повідомлення 1000+1, да, і ми надішлемо вам посилання на цю підписку. От, і окрім того, що там 1001 Петриківська квітка, там пані Лілія показує і дуже багато варіантів розпису саме Петриківського, да? Різні елементи, або один і той же елемент виконується різними техніками. Тобто, ну, це така гарна практика і гарний досвід у вашу скарбничку. Ліля, що ви хотіли додати, підкажіть. То я вас... Що це чудово. Мені здається, що це найкраща подача для практики і самовдосконалення своїх навиків, саме ця підписка. Ну, я щиро рекомендую, хто хоче вдосконалити, щиро рекомендую. Вона відносно дуже-дуже незначна у сумі, тому що там більше 100 майстер-класів, якщо розділити там на 3 місяці, це виходить менше як 4 гривні за майстер-клас. За майстер-клас, так. Але це така крута практика, ви, ну, просто... Напишіть 1000+1 нам в особисті повідомлення в академію, і ми вам надішлемо, ви побачите програму тої підписки. Так. І наразі ми створили в Телеграм канал, да, там, де зможемо виставляти свої роботи, ви зможете виставляти свої роботи, тому хто вже є і підписаний, да, зверніть увагу на введення, там є посилання на телеграм-канал, або запитайте в нас, ми вам надішлемо це посилання на телеграм-канал саме 1000+1 Петриківська квітка, підписка, і там буде в нас проходити спілкування. Оце я хотіла оголосити, тому що ми вже всім надіслали повідомлення, але може хтось пропустив, а зараз це почує. Ліля, і тепер я вже точно вам передаю слово, а вас, друзі, запрошую на практику, на під'єднатися до підписки. 1001 Петриківська квітка називається. Так, і до речі, додам ще 2 слова, щось ми більше говоримо, чим про аналіз. Додам 2 слова, коли ви будете публікувати в одному місці, в такій групі свої роботи, тобто ви побачите роботи один у одного. Це буде дуже цікаво і корисно. На один майстер-клас там присилається кілька робіт від різних виконавців. Ви можете їх порівняти, ви можете побачити якісь елементи, як хтось по-іншому виконав, а можна було так, а можна так. Ну, тобто в порівнянні іде найкраще самовдосконалення себе, своїх навиків. Це більш психологічно потрібно, ну це потрібно нам усім. Та там і підтримка буде, і спілкування, да, це супер. Дякуємо Богу, що таку ідею нам нашептав, тому запрошуємо. Так. І слідуюча робота, таких робіт у нас кілька, і всі вони, ну, ви тільки погляньте, які роботи. Ну, тобто можна лише милуватися, таке милування для очей, подача, виконання, образи, які цікаві, да? Там є ніби звірі, ніби птахи, ніби мандала, да? Як розетка. Техніка дуже висока, гарна майстерності і дуже гарні роботи. Слідуюча робота, дивіться, теж на жовтому кольорі, дуже яскраві. Так, в мене закралась маленька така... Я вже робила аналіз цим роботам. А ну, дівчатка, це ті роботи, що ви прислали на останню роботу? Я пам'ятаю, що я робила цей аналіз. Чи це і другий раз прислали ті самі роботи, чи я?
не відкрила не ту папку з роботами. Да, я цю також, мені здається, пам'ятаю, червоно-чорну. Я прошлого місяця робила аналіз цих робіт. Я їх дуже пам'ятаю, вони дуже такі ефектні. І я прямо аж в мене штопор, чи я не відкрила папку, яку вже за прошлий місяць, яку ми робили аналіз. Цих робіт не пам'ятаю. Це старі роботи. Дівчатка, Да. я вам ще раз роблю одну хвилинку. Так, пам'ятаю, Левенятко ось пишуть. Так. Так, ці роботи були вже, да, Це то, були мабуть, ці що... роботи. Я відкрила, бачите, я не удалила, я відкрила в мене попередні роботи, які я завантажила. Я почала їх І вони, робити, а вони в мене так. і А вони от ці роботи. змішалися, да? Ні, вони я більше відкрила. Треба почати ось свіжих назад. Боже, дівчаточка, дуже вибачаюсь. Ну і ви ще раз прослухали кілька робіт про свої роботи. Я зараз буду дуже швидко і робити. Це нові роботи. Це Так, я так. вже Да, я також пам'ятаю цю роботу, сьогодні надіслала. сьогодні надіслали. Так, це вже свіжа робота. Я дуже вибачаюся. Ні, Так, це добре. Один раз ще раз послухали. Дякуємо вам за підтримку і за серденьки, дівчатка. Підтримуйте нашу майстриню. Ліля. Так, починаємо ще раз. Так, ця робота, дивіться, дуже гарно, що ви обійшли такий бігунець, робили кругом своєї роботи. Він ніби робить рамку, ніби підкреслює сам сюжет роботи. Гарне розміщення елементів. Трішечки є малесенькі такі зауваження. Ну, ось, наприклад, да, там, тут у нас трошки вільне місце, але воно перекликається по всій роботі, тому воно може бути допустиме. Але на подальшу, коли ви малюєте, це сюжетна вже композиція, малюєте пташку там, чи якийсь інший там, сюжет, завжди залишайте кругом неї простір. Не починайте так близько розпис, не забивайте її додатковими елементами. Прямо в стик підходять усі листочки, квіти, бутони. І дуже важко розгледіти саму пташку. Це заважає. Тобто може бути, що там з хвостика чи десь збоку виходить півквіточки навіть, але це має бути одне місце, там, або з підножків, да, там пташечка сидить, дуже притуляється якась квітка чи листок, але не весь контур нашої пташки. Він дуже-дуже забитий. Йому не вистачає простору. Тобто ви малюєте пташечку, потім промальовуєте композицію і слідкуєте, щоб кругом неї була пустота, щоб вона дихала, щоб вона могла злетіти, щоб вона рухалася, щоб ваша робота була живою. Автор Світлана пише, що це футболка, в роботі такий вигляд. Добре, зрозуміла, дякую. Так. Слідуюча робота, дивіться, яка гарна техніка виконання, які мазки, які кольори, яке поєднання. Ну, прямо смакота, а не робота. Усі елементи, витримка, чисто, охайно. Ну, тут вже дуже-дуже майстерна робота. І ця робота також, подивіться, яка вона соковита, які елементи, який впевнений мазок, помітно цей мазок, він починається і закінчується. Це говорить про те, що фарба розведена до потрібної консистенції. Вам достатньо було цього мазка протягнути такий довгий, достатньо було фарби протягнути довгий мазочок. Тому що початківці, це біда усіх початківців, малюють густою фарбою. Тоді мазочок короткий, він не можуть протягнути довший, елементи не закінчені, вони ніби обірвані. Тут вони дотягнуті до кінця. Це хто не знає, хто тільки починає малювати. Ось, дивіться, ця робота, подібна робота до тої таці, яку ми вже розглядали, і погляньте, світліший, яскравіший зелений колір, і вже він не так ріже око. Теж дуже гарне розміщення, композиція, дуже така геометрична, в тому плані, що вона гарно розміщена, від центру йдуть наші розписи по всіх 4 сторонах. Може, ще одна є? О, дивіться, краще видно. І центр, і кольори поєднання, і вона сприймається яскрава, сочна, така соковита і колоритна. Гарна робота.
Так, і слідуюча досточка. Подивіться, як дуже приємно спостерігати, що витримані рамочки, да, відступили від кінця. Не дуже забита робота. Робота, коли маленька, і потрібно витримати. Це має бути або один великий елемент, одна квітка, там листочок, ягідка, і все. Тобто зі смаком. А якщо це композиція, то не сильно вона забита. Більш зменшені елементи і більше простору всередині. Тут кругом пташечки є простір, вона вже може вдихати аромати квітів, може злетіти, може пір'ячко почупурити, в неї є простір. Тобто ми все одно малюємо живі роботи, тому що природа і Петриківка – це нероздільні такі два моменти, тому ми передаємо графічно, ми передаємо декоративно саме нашу природу. Як в природі, так і на наших роботах. Гарна робота. Слідуюча робота, дивіться, да, там це Галина Дудар, що ми теж трішечки подивилися ще в одному аналізі цієї роботи. Всі її роботи дуже естетичні, дуже чисті, дуже охайні, колоритні, такі виразні, чіткі, гарно продумані і технічно виконані. А збільшіть трошки, так цікаво, прям, ну, так, подивіться, маленько. Подивіться, да, от писаночки, наскільки вони виконані, наскільки елементи протягнуті, кожна петушиночка дотягнута, і фарба, і зернятка, гляньте, як одне зерняток, знаєте, як на автоматі, ніби машина печатала ці зернятка. Дякую, так краще видно, бо маленька і було важко розгледіти. Ну, цікавість, дякую. От, і ця робота так само, тут вже така цікава техніка, вже ще більше придає такої оригінальності, і вже продряпування, бачите, є. Ну, тобто, і, до речі, дівчатка, чим більше ви володієте різними техніками і прийомами комбінування і поєднання в петриківському розпису, тим ваші роботи більш майстерні, більш багаті, більш професійні. Це продряпування, це відбиток, це, ну, тобто, ви маєте використовувати рогозинка, і палець, соска, котячка, тобто весь набір, який нам відомий, і можна ще, можливо, придумати ще якісь техніки. Розпис живий, він розвивається, він народний, народ живе і живе розпис, він розвивається з кожним днем. Нові фарби, нові техніки, нові прийоми, пензлики. Слідуюча робота, подивіться, який приємний колір. Тобто смак внутрішнього кольору дуже-дуже на високому рівні. Тут лише моя похвала. І поєднання кольору, поєднання і виразності, чіткості, дуже легка, ніжна, тендітна, соковита, виразна, охайна, естетична і майстерно виконана. Весь набір ви сказала компліментів. Так, і ця робота повторюється, так? Це просто вона горизонтально, а це фронтально. От. Але цікаво, виконано в одному кольорі, і так. З такими елементами, бачите, хоча й один колір, але різними техніками, і це додає такого, ну, цікавості. Багатство додає, багата, нарядна робота. От такий платок, там якийсь, ну, як принт, як виконаний ескіз до якогось принта. Дуже цікавий. Так, слідуючи, дивіться, наша робота маки, робота початківця, і так, що ж це воно? І я бачу, що це папір для акварелі, скоріш за все, я так думаю. На такому папері важче писати, потрібно досить рідкими фарбами, щоб не встиг папір впитати вологу, а ми встигли протягнути мазочок. На такому папері я завжди рекомендую робити підмальовок жовтком, бо на такому папері дуже красиво, гарно виглядають мальовки, але по ньому важко писати. Тому саме і майже в усіх курсах я даю цю техніку розпису. Мені здається, що я про неї говорю і показую кілька майстер-класів в усіх курсах, які є в академії. Ну,
з петриківського розпису, я маю на увазі. Щодо композиції, дивіться, трошечки завжди, коли ви будуєте композицію, у вас мають бути логічне пояснення кожному елементу. Якщо у вас логічне пояснення лише для однієї квітки, ось квітка і йде стебелинка, да? От уже ця квітка причеплена і висить в повітрі. Уже оцій бутончик, да, пішли на квіточки. От дивіться, тут немає, ніби воно є, але воно так раз і рівненько пішло. Тобто оцей великий досить листок, у цього листка теж має бути стебелинка. Ну, може бути там за квіткою. У калинки теж має бути стебелинка і логічне продовження. Тобто ми все одно ведемо, от я б повела, дивіться, до стебелинка до цієї квітки, стебелинка поруч за квіткою до цього елемента. От. І якщо ми проводимо оцей елемент, він теж отак лягає. Да? І цей елемент, вони всі в нас в одному направленні. А якщо б ви зробили, виходить квітка основна центральна, і вже від квітки повертає, дивіться, раз стебелинка, і ця квіточка дивиться не сюди, а сюди дивиться. В неї буде направлення, раз і сюди вона дивиться. Цей листочок теж, тобто ми їх ніби зжимаємо в букети маленькі, щоб з однієї точки йшло в нас бутони, блакитні квіти, ще один бутон, листочок і оця квітка. Ніби як, знаєте, розвітлення, розчахлення таких букетів, ніби виходить, воно відкривається, і знову відкривається, і знову відкривається. Тобто, а тут такого нема. А і немає, значить, ці стебелинки всі мають бути аж донизу дотягнуті. Тобто, ну, це говорить про цілісність композиції. От, я розумію, що у вас ще немає таких навиків. Ну, ви слухайте і слідуючу, але я дуже хвалю, що вона авторська, що ви не змальовували, ви таки насмілились і виконали свою роботу. Трошки не вийшло, трошки не вистачає досвіду. Ну нічого, ви навчитеся, я підкажу, і все буде добре. Чудово тут пишуть, дякую, встигла тільки на кінець аналізу своїх робіт. Дякую за високу оцінку робіт і дуже багато вогників. Не знаю, чи це цієї роботи стосується чи ні, але ось таку ви отримали, пані Ліля, такий зворотній зв'язок. Робота гарна, пишуть. Да, дякуємо вам, що ви пишете, да, і підтримуєте пані Лілю. Ліля. Так, слідуюча робота. Теж хочу звернути вашу увагу, всіх дівчаток увагу. Подивіться, який в нас всередині сюжет у вигляді, де там писаночки. Він навантажений, він сильний, він такий має відцентрований, навантаження в центр. І рамочка, як вона легко виконана, як вона повітряна, ажурна. І в поєднанні із досить такою важчою композицією, навантаженням, і цією рамкою дуже цікава виходить робота. Дуже красиве, грамотне поєднання легкості і тяжкості. Тобто, якби ви вже тут виконали писаночку, це я для прикладу, і знову виконуєте такі ж листя і такі квіти там по всій рамочці. Все, вже б не сприймалося так окремо, що це писанка, що це сюжет. Дуже б давила вся робота, вона була б дуже зацяцькована, дуже важка, і не було б таке сприйняття. В даній роботі цього немає. Вона легка, вона ажурна. Ваша рамочка лише підкреслює і додає ще більше уваги, щоб ми звернули увагу саме на центр. От, вона ніби як доповнює і дуже гармонійно доповнює. І сюжет теж дуже гарно, цікаво виконаний. От. Можливо, такі пташечки, ну от мені, я відразу цього не помітила. Коли вже трошки подивилась на неї, привикла, ніби немає хвостиків, да, там у пташечок. Можливо, це такі пташечки, можливо, так задумано. Ну, от, ця пташечка так кращенько завернута, а тут мені один мазочок або як хвостика хочеться. Але, можливо, це ж, як вони називаються, ці пташечки? Коріпочки. Є такі, да, такі вони закінчення якось хвостика. Такі куріпочка, здається, так, ну, а може не куріпочка, ну є такі пташечки. А я дуже люблю малювати, я переглядаю альбоми живих птахів і прямо декорую, потім стилізую їх в петриківському розпису. Різні качечки, курочки, куропаточки, фазанчики, тобто різні такі птахи. Тому, можливо, ви теж взяли за ідею саме живу пташечку і виконали її у роботу.
І цікавий підхід, насправді. Цікавий, Це цікавий, таке, да, да. таке Це обрамлення. Ну, от я, до речі, перший раз бачу такого плану і дуже роботу. так, Да. я не зустрічала таких Мгм. виконання такого подібного роботи, дуже дуже красиво, естетично і дуже гарне поєднання. Мгм. Мгм. От, дивіться, бачите, один автор, і вже ми можемо і дві роботи порівняти одного автора, тому що Мгм. підписаний. Дуже дуже вас прошу, підписуйте так свої. Подивіться, тут Супер. які символи в нас ідуть, да, слов'янські, з писанок і з вишив, з нашої культури. Наскільки гарно виконано, наскільки вписано в коло. Тут просто тут кожен елемент можна розповідати оповідання. Ну, навіть я не знаю задуму пані Ольги, що вона там хотіла сказати. Ну, я ж не можу влізти. А я вже по цій роботі, розглядаючи, як оповідання можна прочитати. Та? Там писанка, життя, народження, початок, оновлення, іде в нас як низ навантаження листочків. Тобто ми впевнено, композиція стоїть на місці, вона має підтримку, має фундамент, 3 покоління, 3 квітки, кожен несе всередині, як закодована якась інформація в символах. Квіти по боках. Ну, можна говорити і говорити і говорити. Я не буду продовжувати, сама себе зупиняю, бо багато робіт. Дуже Автор гарна пише, робота. що роботу цю виконувала на виставку. Дякую. Так, я Е, пам'ятаю її. Я пам'ятаю, тоді в нас не було можливості отак кожну роботу зробити аналіз. І ви її мгм. ще раз подали. Але я дуже вибачаюсь, що не маю часу, бо я Так, двічі так. робила аналіз одних і тих самих робіт. Слідуюча робота дуже така холодна, я маю в виду зимова, зимові кольори, і геть передає ніби узори на стеклі, морозні такі, знаєте. Ну, тобто передача і техніка виконання, і внутрішній настрій, і бачення, знаєте, таке все передає, так, прям холодом повіяло, прям відчулося таке, знаєте, зимні якісь. Весна в нас така зимна в Україні. Не малюйте таких робіт, бо і так холодно в Україні. Але, Замерзне. але Це гарне я так. поєднання Ні, кольорів, так. гарне поєднання. Це я такий сарказм, щоб Так, трошечки так. вас розважити. От. І подивіться, ніби трішечки не уловлюється, да, там трошки нелогічне, ось тут раз, там з квіточки, але тут воно не потрібно. Тобто настільки така техніка виконана, що вона такі, як узори, вони не мають логічного, вони виходять ніби одна з одного, елемент із елемента, доповнює, повертає, ну як мороз вологою куди покрутив, так і ваша робота. І ця динаміка прямо відчувається, цей рух в цій роботі. Хоча мені хочеться підправити, отут треба так, отут так, але настільки така цікава робота, що я навіть не хочу робити ці зауваження. Тобто цю роботу я залишу щодо композиції без зауваження. Хоча малесенькі, незначні, є там такі якісь нюанси, але вона все одно дуже гарно сприймається, і я не буду цього робити. Так, слідуюча робота виконана на тарілочці, але подивіться, без підмальовка білою фарбою. Фарби прозорі, цим вони додають якоїсь і своєї такої харизми, і теж той же час ніби трошечки щось не вистачає. Ну, от не вистачає якоїсь соковитості. Да, там, і при тому дуже гарний розпис. Я люблю такі прозорі акрил, це таке направлення ліній фарб, але на папері. Тоді повністю передається дух і навики старих майстрів, які малювали темперою на папері, і їхні розписи прозорі, вони світяться, вони легкі, вони такі ніби розбавлені водою, і в той же час вони досить яскраві. Але в даному випадку ви малювали вже на темному фоні, і такі роботи трошечки ніби, ну от хочеться їх ніби підсвітити, ну трошечки додати кольору. Ну, на білому фоні воно було більш би цікавіше виглядало, а на темному трошечки темний колір, і ці прозорі фарби, вони ніби як самі себе глушать. Ось уже подивіться, або то інша фарба, або
насиченіше ви взяли, бо не треба тут мазочок тягнути, да? І стовбур у нас більш насичений, а квіти вони трошки вже прозорі. І прямо відчувається різниця у самій фарбі, у самій структурі цієї фарби. По техніці виконання досить гарна робота, по композиції бездоганна, тобто поєднання, дуже цікаве поєднання елементів таких більш, знаєте, не таких живописно стилізованих, як ми звикли бачити в Петриківці, таким більш геометричні, да, там такі сталі точечки великі, там така і більш на Яворівський похожі такі елементи, але дуже красиво. Ну, оцей стовбур мені настільки подобається, що я не можу вам передати. От. А до квітів хочеться додати білила, щоб вони були яскравіші трішечки. Пані Ліля має на увазі білила, мабуть, що на підмальовок, да? Так, на підмальовок. Робиться підмальовок білим, а потім виконується зверху по підмальовці розпис. Слідуюча робота, от теж початківця, дуже така миленька і тепла, знаєте, така мама з дитинкою всередині. От. Вона енергічна. Такі роботи досить важко давати вам аналіз і щось підказувати, тому що вони теплі, вони щирі, вони наївні. От. І робити якесь зауваження, що тут не так, а тут не так. Ну, у мене не піднімається ні рука, ні голос. Робити якісь зауваження до таких робіт. Ну, трошечки, в слідуючий раз трошечки звертайте увагу, щоб у вас була рамочка. Бачите, тут впирається у вас бутончик, тут трошечки є в нас, а тут повністю не хватило. А тут колосочки прямо йдуть з іншої сторони. От. Ну, от такий момент. Трошки витримуйте рамочку, і ваша робота буде, в неї буде інше сприйняття. А так, як ви малюєте, так і малюєте. Ви дуже гарно і щиро малюєте. Да, пані Ліля, до речі, на початку цього ефіру показувала ще раз, як робити рамочку, то ви перегляньте Запису. початок ефіру, да, в записі вже він буде, і ви зрозумієте, що мається на увазі. Це гарний дуже лайфхак. Так. Слідуюча робота. Тут прямо вже як іконопис, да, так, ніби тарілка виконана всередині як ікона, дуже-дуже майстерно, подивіться, да, там професійно. Я впевнена, що людина десь була в неї художня освіта, і гарна досить художня освіта, а зараз вона вивчає петриківський розпис. Ну, можливо, це як варіант. Да, там. От. Тому що ну, і відчувається і побудова, і виконання облич, сюжету, задумки, як ви фон тут виконали, да, там точечки. Ну, тобто художні навики відчуваються в руці, це помітно. От. І, ну, хіба ж можна таким роботам уже професійно давати аналіз? Ну, робота досить гарна і ніяких зауважень. Ну, як з точки зору петриківського розпису, ви можете сказати, да? Бо художньо виконана вона цікаво, а саме от елементи петриківського розпису, чи досконалі, чи ні, це я вже так вставляю свої. Так. Дуже, ну, і знову, я ж все одно знаходжу самі плюси у роботі. Дуже красиво виконана мережечка, да, там окантовочка на вашій тарілочці. Але трішечки незв'язна композиція бігунця. Тобто це в нас іде орнамент, іде узор, от, і він має бути теж якесь логічне пояснення. У вас кожен елемент окремий, індивідуальний, тобто окремий, індивідуальний. Він ніби і з'єднаний, от, ніби і йде продовження, і в той же час його і не помітно. Тобто він не чіткий, не проявлений. Знаєте, як хвилька, а до неї прив'язуємо. Там основна стебелинка, а до неї прив'язуємо орнамент. Там. От, він поділений геометрично, правильно, він чередується, є ритми. До цього нема питання. Але от, ну, хочеться, можливо, із-за того, що дуже світла ця стебелинка, і вона не проглядається, не чітко її видно. Квіти досить темні, чіткі, а стебелинка світла, нема навантаження, і не видно, як вони прив'язані один до одного. Так воно і є. Дивіться, я збільшую, і так воно є. Вона є ця лінія, але вона виконана світлим кольором. От ці додаткові елементи могли б бути такі світлі, а оцю стебелинку трішки затемнити,
бо тут дуже темні квіти, ну, відносно цих елементів. Але в поєднанні з усієї роботи дуже гарна робота. Ну, Мгм. тобто навіть такі маленькі помилки, вони не сприймаються. Це я збільшила і вже придираюся до там, вишукую щось, бо нема з чого знайти. Нема, зауважень немає. Так, слідуюча робота. Дивіться, тут у нас тарілочка, там досточка, предмет. Вже є в самого вироба ця окантовочка, ця рамочка, але вона ж також має притримуватись, коли ви малюєте розпис. Хоч трішечки, але одинаковою відстань відступити від цього краю, тому що деякі елементи впираються, а деякі мають зазор. Ну, тобто, розумієте, да, що не відступлено від краю, трішечки треба відступати, от, і вже потім виконувати композицію. Я себе привчила, наприклад, коли я на склі роблю розпис, нема в руках, але дуже теж важко промалювати по склі рамочку. Я обклеювала ті кути, той низ скотчем. І я ніколи не заходила, і мій розпис не виходив за рамки. Тобто він чіткий був. Тобто можна і обклеїти і тут рамочку, якщо вам важко. Можна навіть на папері. Ну, інколи цей скотч знімається із папером. Тобто він руйнує структуру бумаги, і на полотна я наклеюю саме такий бумажаний скотч і користуюсь ним замість рамки. Він мені допомагав, коли я раніше, коли вчилася, коли шукала, коли вдосконалювалася, він мені дуже допомагав. Так, слідуюча робота, вже ми розглядали цієї майстрині роботи. Подивіться, яка цікава техніка і поєднання у листочках. Дивіться, да, там, чи продряпу, скоріше всього, продряпування. Ну, я навіть не знаю. Ну, дуже красиво такі різні елементи. Вони є по всіх її роботах, всередині квітів. Бачите, там витикано. Тут зроблено, тут, тобто дуже цікаве таке наповнення, і хвостик у пташечки. От. Досить цікаве і така структурний розпис, який передає структуру, але він не структурний. Тобто за рахунок просто такої техніки дуже такі цікаві виходять роботи, композиції, серединки у квітів, у листочків. Ну, тільки похвала. І слідуюча робота також. Я знаю цю роботу, це за моєю роботою. Мені дуже приємно, що ви використали композицію і надихнула саме моя робота вас на це, на свою виконання. Виконана зовсім по-іншому і трошки змінена композиція за своїм смаком і своїм стилем виконано. Я навіть не звернула б увагу, що це за моєю роботою. Ви просто самі написали, і я просто так, та невже, а потім, ой, да, точно. Тобто я навіть не замітила б цього, а так як ви звернули увагу і про це написали, то мені дуже приємно, я вам дуже дякую. Гарна робота, ніяких зауважень. У вас свій почерк і свій стиль подачі. Тут немає чого виправляти. Просто малюйте, щоб більше було ваших робіт. Теж дуже цікава робота, така наївна, і поєднання кольорів дуже сміливе і при тому дуже гарно сприймається. Яскраво, соковито, от яскравий жовтий, да, там, і холодний, такий зелений, ізумрудний. Це досить таки треба обережними бути з цими кольорами, бо вони по тональності одинакові по насиченості і дуже яскраві. І ви зуміли їх розбавити холодним розовим, більш теплішим, заглушеним жовтим, з охрою. Ви зуміли, я знаю, що ви ніде не навчалися, у вас немає художньої освіти, це внутрішній смак кольору, сприйняття і поєднання. Тому лише хвалю. Слідуюча робота відразу, що ніби виконана на золотій поверхні, ніби, як ця техніка називається. Це просто такий папір тонований, і знову ваші елементи, да, такі ажурні, такі повітряні, такі заокруглені, такі дуже красиві. Вони дуже красиво передають почерк художника. Мені дуже подобається так. Слідуюча робота теж досить уже майстерно, гарно виконана.
витримано, чисто, охайно, композиція, все до ладу. І малесеньке зауваження. Дивіться, які ви сильно темні, прямо чорні, протягнули серединки у листочках. Вони ніби як дирочка, ніби прорване полотно, і там темнота світиться. Тобто, або трошечки, ну, гарно було б, якби ви такий темно-вишневий, оцю серединку зробили б темно-вишневу. І так само з жовтим кольором яскравим обвели її, от, щоб вона була не чорна, а така, як краплак, як закраплачити. А так, ну, таке відчуття зразу ніби як дирочка. Знаєте, там, А вона чорним кольором виконана, да? Вона так, ну, маленька і не видно. можливо, коричневим, але Ага. можливо так фотографія зроблена. Але ну Може. я ж можу тільки давати характеристику тому зображенню, що я бачу. Так. От, Мгм. можливо, при іншому освітленні воно не так виглядає. Ну, але ну, те, що я зараз бачу, Так. хочеться трошечки додати як помаранчевого, мазочок один такий, знаєте, з відтінком вишневого, помаранчевого, трошки такого теплішого, коричневого кольору. От, прямо аж так проситься, що я вам про це говорю. Так, слідуюча робота, кілька робіт. Це не Петриківка в нас, це в нас такий декоративний живопис, я б його так називала. Досить цікаве таке виконання. Там за квітами, дивіться, якийсь образ. І тоді, коли переглядала я перед аналізом, я не помітила цього ангела, да, там, чи феї, що він так захований. Зараз я збільшу, щоб ви побачили це. Щойно побачила. Дивіться, яка техніка, цікаве виконання і як просвічується там образ якийсь на задньому плані. Гарна, цікава робота і цікава техніка виконання. Це те, що я можу вам сказати щодо живопису. От, і ця робота досить гарно і цікаво виконана. Так, слідуюча робота, Петриківський розпис. І перше, що в очі кидається, подивіться, не вистачає пластичності. У нас є рух, динаміка по композиції, квіти йдуть одна за одною, йде коло, але оці листочки дуже-дуже такі прямі, такі лінійні, і вони ніби, знаєте, не доповнюють цей рух, а ніби прорізають його рух. І ну, таке двояке, знаєте, сприйняття нестандартне, або хочеться трошечки, щоб кожен листочок так трошки був загнутий по колу, трошки пластичності додати, бо вони трошки ніби прорізують наш вінок, наше коло, наш рух, динаміку, ніби, знаєте, отак, квіти живі ідуть по колу, а листочки ніби штучні, так прямо вмальовані штучні, вони не рухаються, вони там з пластмаси зроблені, ну таке відчуття. Уже і теж дивіться, як звернув увагу, ви зробили внутрішню композицію, іде рух в одну сторону, а наружна в іншу. Це теж сакральна геометрія, і вона додає свого плюсів, своїх таких нюансів саме у сприйнятті, коли в нас іде рух в одну сторону, а інший коло і виконання там мережечки в іншу сторону. Воно додає до сприйняття зорового дуже багато плюсів. То теж, коли ви виконуєте такі роботи, цікавтеся і звертайте на це увагу. І от мережечка дуже гарно виконана, дуже красиво, дуже прямо така, трошечки там і вилізло, але навіть не давить, тобто десь чуть трішечки там ви не витримали, да, там кінчики, але таке поєднання легких кольорів, що так здалеку, як дивлюсь, дуже красиве. Навіть у цих помилки не сприймаються. Єдине, що сприймається, це дуже такі листочки, які прорізають роботу. Хотілося б трошки їх вигнути, Так, оце єдине. додати трішки пластики. Трішки пластики. Можливо, навіть не самі листочки, а оці серединки. Вони настільки рівні, тобто якби їх трошечки раз там вигнути, або щоб вони не такі були чіткі, щоб вони більш такі пастельні були. Можливо, тоді б не так було... Кидалося в очі. Ця геометрія, да, прорізалася. От, і слідуючи, да, дивіться, дуже ніжно у вас виконано, але я збільшила, я дивилась, ви без підмальовка виконували роботу. От, і я такої техніки добиваюсь, коли олійними фарбами малюю, щоб вони були насищені і в той же час прозорі. Тобто, коли по чорному тлу я малюю масляними без підмальовки, відразу
олійними фарбами, і вони саме додають. Так малювали на заводі Петриківському, ну і в експериментальному центрі зараз малюють майстри. От, я люблю цю подачу, цю техніку виконання таких робіт. Тарілок, таць на темному фоні. От, я не знаю, чи ви малювали олійними фарбами, чи це ви акрилом так зуміли, чи у вас такі фарби. От, ну, дуже гарно і цікаво сприймається. Так, слідуюча робота, досточка і 2 ложечки. І знову дуже гарно витримано у нас композиція і виконання, і від країв відступили, а вже у ложечці немає оцих, не відступили цієї рамочки, і трошечки давить в лопатці і в ложечці. Не старайтесь сильно забити, замалювати такі дрібні вироби такими дрібними елементами. Дайте дихати ложечки. У вас основна це доска, вона привертає. Ці елементи, ці лопатка, ложка, вони тільки доповнюють, вони взагалі не повинні на себе звертати увагу. Отакий легенький хвильку, кілька листочків, 2 ягодки і все. Вони тільки доповнюють, вони в наборі йдуть, вони не мають на себе привертати, вони дуже важкі. Це помітно. Зробіть їх трошечки, ну, слідуючу будете виконувати, не робіть таке сильне навантаження. А щодо досточки, і до розпису, і до композиції ні жодного зауваження не маю. Слідуюча робота, дуже красиве виконання маку. Дуже, ось вже менше тут навантаження, вже краще сприймається. Тобто, ну, раз елемент і все, там кілька мазочків, бутончик, маленька квіточка і все. І вже набагато легше сприймається. Хоча і тут досить так трошки не витримано рамочки. От, і дуже гарна сама техніка, сама композиція і подача квітів, там листя, дуже красиве виконання, дуже стилізація цікава, більш таке природна, ну, і трошки подібна до інших напрямків розпису, я б так сказала, до київського так малюють, там сучасний київський, бо я ділю київський розпис на 2 категорії. Традиційний, той, що я знаю, який має бути київський, і сучасний. Це там сучасні майстри, вони спорять, доказують, що ні, це і є. Я не влазю в ті спори, але так і скажу, що ця робота подібна до сучасного київського розпису, які майстри зараз демонструють на виставках і в соцмережах. Хоча я знаю трошки інший київський. Так. І слідуюча робота, теж дуже, боже, яка гарна робота, дивіться, яка техніка виконання, і листя, і квітів, і наскільки детально, дуже дрібні елементи, і вони настільки продумані, промальовані. От, деталізація дуже така цікава, і передача декоративною технікою прямо живописності. Я знаю ці квіти, я знаю це листя в природі, я знаю, вони росли у мене там у бабусі по тину плелися. Тобто, ну, настільки, і вони в тому виконані, подивіться, петриківським технікою, вони декоровані, вони зовсім не живописні. А сприйняття геть як живописна робота. Ну, здалеку я дивлюсь, там як акварелью, там живопис виконаний робіт. Так, слідуюча робота, теж подивіться, яка техніка виконання. Я просто хочу, щоб ви звернути. Мені здається, що акварелью, а можливо такий акрил прозорий, але дуже гарний, дуже пластичний, чистий мазочок, дуже гарна динаміка, поєднання кольорів, композиція розміщення. І цей підпис, хоч він і штучний, я маю в виду, що не рукою виконаний, але він прямо доповнює і дає будь-який підпис, дає серйозності роботі. Навіть самі такий, учнівський, яку ви там пробуєте тільки ази малювати. А тільки ви підписали. Підпис, Ліля, бо не видно його, про який ви маєте. От Просто, зараз просто, видно. да. Угу. Уже серйозно сприймається робота, коли є підпис, дата. І ця робота. Отут до цієї роботи я хочу вам трішечки підказати маленькі моменти. У вас іде і рух, і ви ніби в овал вписали композицію, і рамочку ніби поєднали
з композицією, ніби вона доповнює і в той же час підкреслює. Мені дуже подобається ця подача, але подивіться, оці елементи, вони, бачите, лінія так раз, і вона. Тобто у вас основний букет, основний рух іде, а потім ви ніби вставили штучні квіти. Це те, що я говорила, да? Там на проволоці. Тобто немає логічного пояснення, звідки йде цей бутон. От. Як він тут тримається, як ми його причепили. Ось у нас квіточка, відразу да? Маленька зірочка, квіточка, і з квіточки йде дуже красивий бутон. Коли ми дивимося і спостерігаємо на всю роботу, вона досить цікава і навіть не звертається на це уваги. Але я хочу, щоб ваші роботи були бездоганні. Тобто прослідковуйте, продумуйте, кожне промальовуйте оцей момент, скуда ж вона вас іде. От дивіться, ви б її завернули, да? Вона має йти вона з листочка. Ось оці ягодки йдуть теж з листочка, з-під квітів основний сюди повертають, а ці мають повертати звідси. От. Ну, такі маленькі, малесенькі, такі поміточка, і ви, я надіюсь, врахуєте слідуючий раз у своїй роботі. Слідуюча робота. Дивіться, яке красиве помаранчево-яскраве з блакитним кольором. І на контрасті зіграно сприйняття таке, от, і воно досить таке сміливе, досить таке виразне. От, мені подобаються сміливі роботи, мені в кольорі, в композиції, в рішенні, да, там, в ідеї, подачі. Такі роботи зустрічаються в інтернеті, ми всі їх бачимо, вони не схожі на роботи інших майстрів. І цим вони привертають увагу. От, і ця робота також привертає увагу. От ви витримали і рамочки, ну, можливо, я думаю, що є тут рамочка, що просто не так сфотографована робота. От. А окремі елементи і техніка виконання досить гарне і майстерно ви зробили. Так, слідуюча робота. Я постійно говорю, що на чистому дереві, на такому тлі важко виконати роботу. Тут цього не відчувається. Дивіться, ну, такий колір такий пастельний, і на ньому калина червона і зелена, і досить чітко, гарно всі видно елементи. Це теж говорить про внутрішній смак кольору. І таки трошки додали живописності до кожної ягодки, і кожна ягодка як смачна, хочеться зірвати. Вона така порічка, така калинка, ну от прямо вони живі і сяють на доступці. Прямо хочеться їх зірвати і з'їсти. Слідуюча квіточка, досить гарна, красива і смілива. Мені здається, що це роботи вже ті, що з минулого майстер-класу. Я не знаю, де кордон тих робіт на цей місяць. Аналізу не пам'ятаю. Цієї роботи не пам'ятаю. Пам'ятаєте, так? Я не пам'ятаю. Мені здається. От. Ну, навіть якщо і була, я ще раз зроблю. Досить красиво, динамічно виконані мазки і листочка, досить сміливі. І була це аналіз прошлої роботи, я її пам'ятаю. Да. Сміливі виконані такі квіточка, впевнені такі рухи, сміливі мазки, сміливі, великі. Це досить треба бути, треба мати цю сміливість внутрішню, тому що більшість початківців дуже бояться взяти великий пензлик, широкий, набрати багато фарби рідкої, сміливо протягнути мазок, вигнути його, це ж вигнути треба, ну, тобто такі великі розмахи зробити. Не часто зустрічається. Це можна щоб воно випрацювалося з часом, набулося в майстерності. І для прикладу у вас є я. Ну, тобто я теж дуже боялася провести мазок, взяти великий пензлик, коли навчалася. Всі квіти були дрібненькі. Якщо велика якась квітка, то я її ділила на 3 квітки. Ну, тобто якась робота, мені потрібно там таку квітку. Я одну квітку не малювала, я малювала в цьому колі, в цьому розміщувала 3 менші квітки. Так мені легше було, бо я не могла витягнути досить великий мазок одним пензликом. Я розбивала на 3 частини цей простір і там малювала 3 квітки. Так, це остання робота із сьогоднішнього ефіру. Ага, Так, ага. Зрозуміло. Пані Ліля, дуже дякую вам. І це, можливо, це і добре, да, що ви зробили декількох робіт повторний аналіз
да, тому що в папці виявилися роботи з минулого аналізу робіт, і це насправді також добре, тому що люди зможуть ще раз прослухати аналіз. Дуже багато в цьому ефірі, от, наприклад, було 3 лайфхаки. Це я так підітожу, да? Малювання рамки, як малювати так, щоб робота виглядала охайнішою. От, ну і такий лайфхак, як про муштабель, він називається, то коли спираєшся рукою на паличку, да? То хто буде передивлятися ефір, ви зрозумієте, про що мається на увазі. От, і, друзі, я хочу ще раз вам наголосити, сьогодні з нами проводила прямий ефір майстриня України Лілія Зоркіна. Лілія Зоркіна малює саме автентичну Петриківку і навчалася в самій Петриківці, да, в минулому столітті чи сторіччі, не знаю як правильно. От, і пані Ліля підготувала і в Open Art Академії є великий спектр курсів, міні-курсів, да, як для початківців. Да, є курси, повний курс від А до Я, Петриківський розпис від А до Я, де пояснюється Петриківка від початку, від першого мазочка і закінчується саме дипломною роботою, да, вже авторською роботою, яку ви зможете вже ставити на виставку. От, тому є міні-курс для початківців, для тих, кому подобається Петриківський розпис, да, і вам би хотілося навчитися саме автентичному Петриківському розпису, от, будь ласка, запрошуємо вас на сайт openartacademy.com і ви зможете обрати, там є фільтр, обрати Петриківський розпис і зможете обрати для себе саме той курс, те направлення, що підходить для вас, для вашого рівня. Да? Тому що є для початківців, є курси для підвищення кваліфікації вже майстрів, є курс, який прямо направлений на малювання пензликом котячкою. Він так і називається дует котячкою. От, і всі уроки проходять онлайн. Да, ви можете доєднатися з любого куточка світу, зручного, затишного місця для вас, так, маючи тільки інтернет. Є зворотній зв'язок з майстринею. Пані Ліля, ви надсилаєте завдання домашнє, да, яке ви виконали за відеоуроком. От, і пані Ліля надає зворотній зв'язочок, підказочку, дещо потрібно виправити або додати. Це дуже важливо, тому що Open Art Академія не просто наша ціль, да, щоб ви навчилися саме правильно малювати. Тому будьте готові до того, що буде багато домашніх завдань, практичних, да, і роботи надсилаються на перевірку майстрині, наставнику, і пані Ліля дає зворотній зв'язочок. Що я ще хочу наголосити, що
в академії є така послуга, ви маєте змогу зробити оплату частинами. Тобто не потрібно, можна розбити на 4 частини оплату. От, і ви, ну, так буде, може, не знаю, ну, зручно це. І ця опція є без відсотків для студентів. Да. Люди пишуть дякую, пані Ліля, дякують за аналіз робіт, і в нас в процесі ще було дуже-дуже дякую, пані Ліля. От, дякую за аналіз. Я так швиденько, да, переглядаю. Дякуємо вам, друзі, за зворотній зв'язочок, що дякуємо за слова подяки, тому що для нас це важливо. Да, важливо знати, що це корисно для вас, а це насправді корисно, і корисно переглядати цей ефір, тому що, ну, на прикладі других робіт ви також навчаєтеся, і це додає досвіду для вас. Да, в процесі там на початку було запитання щодо пензлика котячки. Чим можна замінити хутро котика? Да? От, пані Ліля, може ви надасте Так, відповідь на це запитання? я шукала дуже таких багато запитань, дівчатка цікавляться, то нема котика, то не можуть знайти, виїхала за кордон, чим же ж можна замінити? Я шукала такий пензлик, я знайшла. Ну, сказати, що замінити це неможливо, замінити котячий пензлик неможливо. Ну, максимально наближений і можна такі елементи виконати ось такими пензликами. Вони називаються пензлики для каліграфії, але вони є різні. Є більш такі пружніші, а є трішки м'якші ворсинки. Я купувала їх на тему. Ось дивіться, зараз я покажу вам досить такий більший. Вони різні розміри є таких пензликів, різної величини є досить великі, є набагато менші. Ось дивіться, да? Наскільки великі, так? Це там з панди, щетина, і собаки. Я не знаю, з чого, з кого їх виконують, тому що не підписано. Але в наборі, який я останній купила, різні величини цих пензликів і різна пружність. І один пензлик був досить м'якенький. Ну, я не замінила котячку, але майже замінила. Тобто купіть собі такі пензлики, ними гарно виконувати. Зараз я вам покажу різницю. Я приберу, щоб на білому фоні було видно різницю котячого пензлика, да, і такого, ще бамбуковий його називають, для каліграфії. Пружність нашого котика, вона дуже м'якенька, тому ми можемо витягнути будь-який елемент. Пружність цих пензликів трошки пружніший, друга, інша, і вже не витягується. Але трошечки, як наб'єте руку, спробуйте, можливо. Я навчилась, і ви навчитеся. От, подібні елементи. Але ж все ж таки впізнаний Так, петриківський розпис саме тоді, коли ви його виконуєте пензликом з котячого хутра. Так, пані Ліля? так. Тобто, Зернятко цим пензликом ви не поставите, відбиток не поставите, ромашечку не намалюєте. Ну, якісь елементи трошечки можуть вам допомогти. от, і я вже, ну, якби з досвіду, тому що також багато запитували щодо, як можна замінити пензлик котячку. От, ну, ще раз наголошую, і пані Ліля 100% підтвердить, що впізнаний петриківський розпис саме тим, що він малюється за допомогою пензлика котячки. Да? Тобто це альтернатива, але, друзі, якщо хтось за кордоном, да, ось така порада, є грумерські салони, да, ви можете зайти до них і попросити в них хутро котика, якщо там, але
Нам надсилали навіть відео, да, коли там смаколики брали з собою, да, ловили котика і відрізали той маленький Пучечок. пучечок, да, з хутра котика, і котик вам тільки вдячний буде за ті смаколики. Тому не старайтеся знайти, да, заміну пензлика з котячого хутра, тому що, ну, це самий важливий пензлик в петриківському розписі. Альтернативу знайти можна, але важливо мати пензлик з котячого хутра, якщо ви хочете виконувати саме автентичний, да, петриківський розпис. От, я думаю, що все. Так. Дякую, пані Ліля, вам ще раз за ефір і за аналіз робіт. Я маю надію, що все в нас збережеться і все буде чудово. От, і ви зможете передивитися в записі. Ось пишуть нам кошачка, є кошачка. Я дуже люблю її малювати. І вже зробила нові кошачки, але перша малює найкраще. І це дуже гарний такий фініш ефіру. Підготуйте мандруючих котиків, пробуйте, підгодовуйте мандруючих котиків і пробуйте робити пензлики. Це дуже гарна порада насправді, і в кожному міні-курсі, да, є відеоурок, де пані Ліля, і ми навіть ефір проводили, як створювати пензлик котячка. Тому знайомтеся, підгодовуйте, от як радять нам пані Світлана, мандруючих котиків. Знаєте, коли є бажання, ну, це потрібно робити досконало. І зробіть свій пензлик котячка. Всім вам гарного вечора і тихого вечора. І до нових зустрічей. У нас дуже багато буде нових анонсів. Ось скорим часом, будь ласка, слідкуйте, тому що ми багато новин і цікавостей для вас підготували. Дякуємо, що ви були з нами. На все добре. Дякуємо, пані Ліля. Так, обіймаю і до побачення До всім. побачення.